У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. У одній квартирі Сара, вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу. Хочу ту малу.